Біда приходить раптово, не обираючи і не попереджаючи ні людину за віком, ні за статтю, ні за фінансовими статками. Так сталося із 23-річною ужгородкою Тетяною Літус. Вона відома краянам як керамістка, її роботи, в основному посуд, у приватних колекціях жителів краю, так і України, так і за кордоном. Її майстер-класи з гончарства відвідали чимало діток та й дорослих. Проте страшний діагноз, роки боротьби, не вдалося врятувати ногу, і буквально 10 днів тому її ампутували. Відвідати пані Тетяну в лікарні знімальній групі не дозволили, а от поспілкуватися з її чоловіком Станіславом вдалося. Запальні сильні процеси, і тому вже було змушено таке прийняти радикальне рішення, як ампутація ноги. Почалася сильна кровотеча в нозі. Вона втратила десь до літру крові, була вдома. Ну, швидка приїхала, все добре. До моменту приїзду швидкої ми всією сім'єю там хтось жгут пережимав на нозі, щоб кров не тіряла, хтось її в сознання приводив, тому що із-за втрати крові впало сильно тиск. Втрачала свідомість. Зробили операцію у вівторок у міській лікарні на БАМі. Жінка почувається зараз добре. Я на дивуванні, я не знаю, чи хватило б мені таких сил. Це сімейна майстерня, де подружжя займається улюбленою справою, якою живе – керамістикою та гончарством, куди Тетяна Літус мріє повернутися і втілити свої творчі задуми. Дуже працьовита. Я просто хочу сказати, що навіть коли вже у нас сталася така ситуація, її вже відправляли на операцію, вони навіть за годину до операції ще мені якісь указання давала, що я вдома маю зробити, які замовлення мені треба зробити, що куди, що як на пошту відправити. Любить цю справу, вона для неї є, як можна сказати, і панацеєю, тому що тут вона це місце відпочинку. Аби повернутися до нормального життя, до коханого чоловіка, до улюбленої справи, Тетяні потрібна реабілітація та якісне протезування. Операція проведена так, що залишився такий кінець, на який можна буде стати на протез. Їй дадуть протез безплатно. Це механічні протези, з якими все одно тобі буде досить важко рухатись. І тому ми зв'язувалися з клінікою, ну, німецькою Otto Bock, які займаються німецькими протезами якісними. Бо ми постараємося зібрати кошти на якісний протез, тому що найдорога деталь в ньому – це колінний суглоб, який є вже електронні, які підстраюються під твій ритм руху і повторяють його, тому щоб не було нагрузки на тіло. І ми хочемо поїхати десь або в Австрію, або у Німеччину, теж в якийсь реабілітаційний центр. Вартість протезу залежить від матеріалів та комплектації – від 30 до 100 тисяч євро. Ця сума непідйомна для родини. Це просто величезні страшенні гроші, і хочеться просто, щоб, враховуючи, коли ти такий в такому молодому віці попадаєш в таку ситуацію, хочеться нормально рухатись, нормально підготувати своє, якось вести нормальне життя, щоб ти зміг мати дітей, займатися своєю справою, прогулюватися, не проводити більшість часу у візку. Рідні благають про допомогу, небайдужі до чужої біди і бажаючи підтримати родину фінансово, можуть переказати кошти на карту Приватбанку Тетяні Літус. Окрім того, це можна зробити за допомогою міжнародних систем переказу Western Union та MoneyGram. Не забудьте вказати призначення платежу, лікування, благодійність чи допомога родичам.